Вітаю, це Суспільне в етері, програма «Тема Дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Сьогодні вранці, 31 серпня, окупаційні силовики провели чергові рейди в домах кримських татар. За інформацією громадського об'єднання «Кримська солідарність», було обшукано будинки у Судаку, Совєтському, Ніжнігорському районах. Також повідомляється про затримання 4 осіб, яких, як повідомляли правозахисники, відвезли до ФСБ в Симферополі. Серед затриманих Енвер Тапчі, Айдер Аблякімов, Рідван Умєров та Айдер Кадиров. Усіх їх силовики відвезли до Симферополя. Дружина одного з затриманих, Айдера Кадирова, Ульвіє Кадирова, розповіла подробиці ранішніх обшуків. Давайте почуємо. Сегодня утром ворвались силовики, задержали по непонятным причинам, искали какого-то человека. На данный момент мы находимся в Симферополе, где-то с 9:30. И так и ничего не известно про Айдера, как он себя чувствует. Адвокатов к нему не пускают. У Айдера сахарный диабет, мы не знаем, покормили их там, дали им что-то покушать, нет. Как он себя чувствует, ничего не известно, ждем, переживаем, никто ничего не говорит. Тож адвокати затриманих стверджують, що їх не допустили до підзахисних, а також вже маємо реакцію Нацполіції, прокуратура і поліція Автономної Республіки Крим відкрили кримінальне провадження за фактом незаконних обшуків у будинках кримських татар. А у представництві президента України в Автономній Республіці Крим засудили ранішні обшуки і зробили заяву. Ще є заява МЗС. Про це в коментарі Крим Реаліям повідомила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джипар. Вона розповіла, що МЗС різко засуджує чергові обшуки в будинках кримських татар та висловлює своє занепокоєння через затримання активістів на півострові. Один з затриманих, і про це варто згадати, Айдер Кадиров, був журналістом російського видання «Грані.ру». Також, наскільки нам відомо, останнім часом, і про це попереджали і українські правозахисники, і експерти, що очікується посилення репресій. Причини називалися різні: від відсутності води або погіршення політично-соціальної ситуації в Криму до виборів в місцеву раду, які ось-ось мають пройти в тому числі і на окупованому півострові, а також серед тих версій, які висловлювали українські правозахисники, через що могли би бути нові хвилі репресій, називалися військові навчання, які мають відбутися у вересні на півострові і в яких, як передбачається, візьмуть участь 150 тисяч російських військових. Тож з нами на зв'язку Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І з ним ми поговоримо більш докладно про те, що відбувається на півострові, які причини і чи можна цьому зарадити. Вітаю вас, пане Рифате. Я також всіх вітаю. Хотів сказати добрий вечір, але самі розумієте, що вечір недобрий. Пане Рифате, ну от серед повідомлень говорилося про те, це повідомила Ульвіє Кадирова. Вона говорила, що спочатку постанова була навіть не на її чоловіка, що розшукувався якийсь Дададжанов Уміджан, і що постанова на обшук була на нього, і що це його звинувачували в тому, що по статті 205 частина 2, тобто організації. І от чи відомо, хто цей пан Уміджан і чи існує він взагалі? Я знаю одного таємного свідка, але зараз не зовсім впевнений, чи це є він, чи ні. Я намагаюся, говорячи з вами, одразу знайти одне з повідомлень, яке в мене днями було. Але проблема не в тому, знаєте, що було написано в їхньому ордері. Як правило, я за ці 6 років знаю лише
буквально два, не більше випадків, коли вони прийшли, скажімо, десь там провели обшуки і потім сказали, вибачте, у вас це нормально, або навпаки, що це не до вас. Як правило, те, що в ордерах і їхня справжня мета – це дуже різні речі, значить, вони не змогли підготувати документи, спрямовані на Айдера, до якого прийшли додому, і скористувалися будь-яким іншим прізвищем. Це вони так часто роблять. Знову ж таки, адвокати повідомляють, що попри те, що, наприклад, от дружина Айдера Кадирова, вона говорила, що їй пообіцяли, що пана Айдера відвезуть до Сімферополя, там його розпитають і відпустять додому. І от зараз вже було повідомлення, що адвокати не можуть розшукати затриманих, і невідомо, де вони знаходяться. Як розцінювати от цю крадіжку людей, яку здійснює ФСБ? Для чого вони це роблять? Ну, слухайте, тут дуже важко чогось пояснювати, спираючись на право чи на законодавство, хай і держави-окупанта, бо все те, що здійснюється в Криму, то, як кажуть у цій сфері правники, воно по безпределу, тобто по беззаконню. Ну, от коли вранці привезли з двох затриманих, коли в управління ФСБ в Сімферополі на вулицю Франко. І там вже були наші люди, вони бачили, як машина заїхала туди, у двір. І коли вже приїхали родичі, вони запиталися через чергових у цьому управлінні ФСБ щодо своїх рідних, а їм сказали, що їх сюди не привозили. В Криму все відбувається таким чином, там немає і майже формального дотримання вимог законодавства. Тобто цілком можливо, що люди знаходяться в Сімферополі, просто до них не допускають навіть родичів. Слухайте, у нас вже були такі випадки, я зараз думаю, що я не помиляюся. Здається, це було з Парламов. Це його вивозили і ініціювали казнь, а потім його десь там залишили на зупинці, десь на скамійці, і люди його знайшли в дуже такому непритомленому стані. Були інші люди, Стешенко, який зараз вже повернувся, слава Богу, до Харкова, як його допитували, намагаючись від нього отримати свідчення проти мене, проти Мустафа Ага. Ми не знаємо зараз, тут єдине, що дає в якійсь мірі це неспокій, а те, що це не завершиться край трагічно, це те, що їх забрали прилюдно. Тобто ми знаємо, хто їх забрав, то родичі знають, хто їх забрав. Але оскільки до них ще не пропускали, здається, мені там десь буквально півгодини тому, там до двох, уже я не знаю до кого, але так я встиг отримати дзвінок, що до двох вже дали дозвіл адвокатам дійти із 4. То те, що їх тримали незрозуміло де, те, що не допускали адвокатів, це говорить одне – з них вибивали показання. Пане Рефате, от ви коли в своєму пості ранішньому, де ви перелічували імена людей і повідомляли їх сімейний стан, наприклад, Рідван Умєров, він батько 3 малолітніх дітей, Айдер Кадиров, в нього 4 дитини, в нього самого цукровий діабет. І, тобто тут от, всіх діти, у всіх маленькі діти. Ви коли повідомляли подробиці і біографії затриманих, ви зробили таку примітку. Ви звернули увагу на те, що буквально кілька днів тому на сайті «Ехо Москви» була розміщена стаття такого автора Горного, який написав, він фактично, ви це розцінили як ледь прихований заклик до розправи над кримськими татарами. Далі я процитую цього Горного. Ті, хто чинив опір в поверненні Крима в Росію, стали бенефіціарами всього цього. У нас з'явилася титульна нація досить активної меншості, які дістаються всі пряники і пільги. Багато кримчан на кухнях задають питання доки.
казанок вирує і рано чи пізно обов'язково рване. В чому я не сумніваюся, пише пан Горний. Тобто, фактично, про що він пише? Що в Криму кримським татарам були створені якісь особливі прекрасні умови, і це дратує місцеве населення. От, ну, мені одразу згадується пропаганда проросійська, яка була в Криму ще до окупації. Вона була така сама. От як ви розцінюєте те, що почалися ці заклики? Це питання самого Горного, чи все ж таки це має більш широкий контекст, от такі заклики фактично приборкати кримських татар, щоб не дратувати місцеве населення? Ну, насправді це таке ну, така ремарка моя, яку я собі дозволив сьогодні вранці, вона не стільки про Горного, а про російських лібералів. Ви знаєте, що як би там в Росії не було дуже важко з свободою слова, але влада путінська, вона дозволяє декілька ресурсів, но в певних межах здійснювати такі розміщення матеріалів, які в тій ситуації, яка створилася в Росії, ну, нібито претендують на об'єктивність. І в силу цього ці ресурси, вони є достатньо такими відомими в Росії і за межами Росії. До одних з таких ресурсів, там, можливо, він і єдиний є такий, це, ну, там є ще Нова газета і, можливо, ну, трошки і буквально один-два інші видання. Але з радіо таких ресурсів цей «Ехо Москви», він, я думаю, що є єдиний. І оця ремарка, вона стосується до того, що майже ті ресурси інформаційні в Росії, які до того, до окупації Криму, вважалися ліберальними, і звідти можна було щось таке для себе з'ясувати більш-менш об'єктивно про російські дії, з початком російської окупації Криму, вони також перетворилися в майданчики, завдяки яким укріплюється, власне, окупаційна російська влада на захоплених українських територіях. Цей Горний – це є один із інструментів, які використовуються на цій площадці «Ехо Москви». В них є сайт. Я буквально вчора вночі, я ж не знав, що зранку будуть ці масові арешти. Я прочитав цю нову статтю цього ксенофоба, цього блогера, і я вже вранці, коли дізнався, що в Криму прийшли такі арешти, то я написав очільникам цього ресурсу, зокрема головному редактору сайту, що це ви, вже, а не блогер, закликає російську владу до розправ з кримськими татарами. Я хочу сьогодні сказати про те, що майже немає жодного російського інформаційного ресурсу сьогодні, які би могли б собі дозволити не захист України або кримських татар, які могли би дозволити собі просто писати, розміщувати, говорити правду щодо України, щодо кримських татар. «Ехо Москви» сьогодні є однією з таких інформаційних майданчиків, завдяки яким російська окупаційна влада укріплюється в Криму. Оце я мав на увазі. На ваш погляд, чи буде відповідь від пана Олексія Венедіктова на вашу заяву, тому що ви вже неодноразово до нього зверталися щодо інших публікацій на сайті? Я не думаю, я від них не очікую відповіді, я не намагався саме до нього достукатися. Я переписувався з Віталієм Рувінським, головним редактором «Ехо Москви», але я розумію, що їм немає чого говорити. Вони теж, ну мені так здається, і я це просто відчуваю, вони тут є вже непідконтрольними своїм планом, завданням, ними вже керують. І такі блогери, як Горний, вони туди просто, ну скажімо так, затіснені, включені спеціальними службами Росії. У мене тут немає жодних сумнівів. Але знову кажу, проблема не в блогерах.
Проблема в тому, що ті в Москві, які пропагандують себе лібералами, які кажуть, що вони є демократами, які говорять, що вони люблять Україну, вони сьогодні є тими, які укріплюють вбивць кримських татар. Оце, розумієте, це те, що я там написав, що оцей Горний, він закликає до розправи над кримськими татарами. Цей матеріал з'явився о 23-й годині в ніч на сьогодні. І буквально через 4-5 годин до людей прийшли з обшуками. Я не говорю про те, що це завдяки цьому матеріалу. Ні, я це не говорю, але це говорить про те, що сам ресурс, він допускає таке, що на його сторінках, в його ефірі можуть бути почутими люди, які кажуть: вбивайте кримських татар, вбивайте українців. Горний закликає до вбивства кримських татар. І це робить він ресурсами «Ехо Москви». Тобто Венедиктов і Рувінський є вбивці. Пане Рифате, я хочу подивитися на цю ситуацію ще з іншого кута, тому що нещодавно були повідомлення про те, що українською стороною були передані списки на обмін, і нам повідомлялося, що там буде близько 30 кримських бранців, а саме кримських татар. І от сьогодні ці обшуки. На ваш погляд, це відповідь? Знаєте, я не задумався. Я просто не дуже хочу говорити про списки, про обмін. Я не хочу говорити, що в нас щось вже дуже йдуть великі маніпуляції з цими обмінами. Мені є тут багато чого говорити. І про ситуацію з кримськими політв'язнями, і про близько 100 громадян України, які знаходяться в міжнародному таборі для біженців в Сирії. І останніми місяцями жодних комунікацій з Офісом президента. І я бачу, що ця тема, вона перетворилася просто в якось обслуговування чиїхось там інтересів. І всі ті останні заяви, всіх на всіх, 22 там інші цифри з'являлися. На сьогодні жодна з цих тверджень, жодне, поки воно не зреалізовано. І думаю, що це тільки послабляє українську позицію, коли ми вже більш перетворюємо цих політв'язнів, заручників в Донбасі, якщо говорити, нібито в який прикмет торгу з Росією, а з Росією не можна ніколи торгуватися, бо для них не існує людей як таких. Це для нашої сторони. Я вірю, що в тому ж Офісі президента, зокрема, я декілька разів на цю тему говорив з президентом Зеленським. Я сказав: слухайте, ваша щирість, вона помітна щодо обміну людей. І тут можна вам повірити, але просто ви маєте знати, що напроти вас з російської сторони сидять люди, які розглядають тих, кого ми хочемо звільнити, як товар. І вони будуть від вас викручувати максимально те, що можна зробити задля інтересів Росії, але проти України. Я тільки що буквально півгодини тому говорив з батьками тих, з 2 батьками тих людей, яких сьогодні судять в Ростові-на-Дону південно-окружному військовому суду Росії. Ви знаєте, що за законодавством Росії всі, кого звинувачують в тероризмі і в екстремізмі, а кримських татар, практично всіх звинувачують по цій статті, їх судять в військових судах, і найближчий суд такий до Криму, він є в Ростові. От я говорив там з одним з батьків, сину якого дали 17 років ув'язнення. Там є такий Мемет Білялов, один із самих молодих. Йому дали 21 років ув'язнення. Там 8 людей сьогодні не дали. Це прокурор запросив. Завтра будуть виступи адвокатів, а 3-го будуть вже виступи самих наших співвітчизників. Я дуже хотів би, щоб там були журналісти. Там тільки, поки, наскільки я знаю, журналісти такого видання, як «Грати». Але, можливо, хто сюди поїде з московських кореспондентських пунктів,
Я не знаю, хто це зможе зробити. Це дуже важливо, щоб там були журналісти. Там є наш консул. Отже, на 8 людей сьогодні прокурор запросив 147 років ув'язнення. От чим завершуються всі розмови про обмін політв'язнями. Ну, знову ж таки, згідно повідомлення, прокурор також просить після відбуття покарання ще й обмежити пересування, тобто заборонити всім перебувати в публічних місцях, зобов'язати їх приходити в поліцію 2 рази на місяць. Тобто таке враження, що це довічне. Пане Рифате, от є Я реакція. хотів би сказати, що ця норма в законодавство Росії була введена після окупації Криму. Угу. Це навмисна стаття зроблена для того, щоб ті, які в Росії один раз були засуджені неправомірно, незаконно за екстремізм, щоб вони все життя ходили не просто з плямою, а з плямою, яка обмежує їх життєвий простір. Це звізда Давіда, ви розумієте, але вже в кримсько-татарському виконанні. Це Росія. Після того у нас є люди, яких звільнили в цьому році, кримські татари, які відсиділи по 4-5 років, і вони мають такі обмеження. Тобто їм прилепили оцю кримсько-татарську таку звізду, як клеймо, і вони не можуть нікуди вільно собою розпоряджатися. Пане Рифате, ця метафора, це порівняння з звездою, зіркою Давіда, це дуже слушно, тому що згідно, наприклад, російського законодавства, і це такий аспект, про який дуже мало говориться, в тому числі і в українських офіційних прес-релізах, людей судять за спробу захоплення влади в Російській Федерації. Тобто за те, що люди щось собі замислили, повалити Володимира Путіна і самим сісти на кремлівський престол. Ну, отак це бачать. Але як ознака злочину, тобто як доказ того, що вони дійсно хотіли повалити Путіна, їм інкримінується молитва. Насправді, оці ці речі – це є зловживання правом. Неможливо судити людину за спробу вбивства через те, що вона прийшла вулицю в неположеному місці. Ну так не буває. Це насправді на кшталт щось нацистської Німеччини, яка судила людей за злочини проти Німеччини через їх етнічне походження. Ви провели цю паралель. І отут виникає питання. Українська позиція, офіційні заяви, які говорять про незаконність обшуків, але не акцентують увагу на тому, що саме законодавство Російської Федерації набуває ознак найгірших просто образчиків людства. Чи достатня реакція, на ваш погляд? І якщо ні, то як треба говорити? Як треба доносити саму сутність того, що відбувається в Криму, до міжнародних партнерів? Чесно кажучи, це одне із таких найскладних питань. Питання то просте, відповідь на неї є складним, оскільки будь-які звичні вже для нас такі інструменти або форми реагування, вони не діють на Росію, на її очільників. І тут можна говорити лише про те, що нам треба не стільки намагатися переконувати представників окупаційної влади чи країни-агресора, не скільки шукати з ними діалогів, а скільки працювати і пояснювати нашим партнерам, що розвиток подій він все більше і більше веде не лише нас, Україну, до катастрофи, веде, власне, може привести до катастрофи чи до великої загрози щодо інших країн. Ми маємо просто все це показувати в такому вигляді, щоб наші партнери зрозумілися в тому, що путінський режим і, власне, окупаційна влада в Криму, вона веде себе таким чином, щоб не просто навести якийсь бажаний для неї порядок. Вона веде себе таким чином для того, щоб одних знищити, якщо не фізично, то хоча б фізично їх
просто видалити з цієї території, а своїх людей туди привезти і заселити. От що робить сьогодні російська влада. Така загроза тепер вона нависла, ну прямо вже нависла, і не дай Боже, що вона зреалізується над Білоруссю, а буде на Білорусі путінська така окупаційна влада, то будемо говорити про те, що вже прямо біда буде стучатися в двері і Литви, і Латвії, і Естонії, і Польщі напряму. Пане Рифате, ще одна справа, яку зараз ведуть окупаційна влада, це справа проти вас, лідера Меджлісу кримськотатарського народу. Вас звинувачують в екстремізмі, в тому, що ви очолюєте екстремістську організацію. Знову ж таки, статус Меджліса понижений від представницького органу народу до організації. Ну, це різні речі, тому що Меджліс обирається, Курултай обирається. І от, на ваш погляд, оця спроба зараз отак от дуже швидко, так швидковпливно звинуватити вас, чи не є це ознакою того, що масові репресії, такі системні репресії, можуть бути перекинуті з релігійних груп вже на інші групи кримських татар? А вони ж були, ці репресії. Знаєте, взагалі треба говорити, що як таких релігійних репресій в Криму, ну, по суті, не існує. Це є репресії проти кримських татар. Але питання релігії, питання належності чи неналежності до тієї чи іншої течії або партії, то є питання формалізоване для того, щоб спробувати говорити світову про те, що, мовляв, російські окупанти в Криму борються не з кримськими татарами, а з якимись екстремістами. Вони завжди будуть знаходити такі привіди для того, щоб виконувати своє основне завдання щодо Криму і кримських татар. Завдання окупантів є почистити Крим від кримських татар, і репресії – це є форма залякування кримських татар і інструмент для того, щоб змусити їх покинути Крим. І ви ж знаєте, що першими такими формами репресій чи залякування це були насильницькі викрадання людей. До речі, вчора був Міжнародний день пам'яті жертв насильницьких викрадань, і ми проводили відповідний захід проти посольства Росії в Києві, і там на асфальті у входу посольства були викристалізовані 15 Дякую. прізвищ 44, яких до цього часу ми не знаємо, яка їх доля, все це таке інше. І потім, пам'ятаєте, були репресії проти членів Меджлісу, Ахтем Чийгоз, Ільми Умеров, сотні інших людей. Так що вони будуть продовжувати і подалі репресії проти кримських татар. Дякую, дякую, пане Рифате Чубаров, за таку, невеселу, але все ж таки ґрунтовну розмову. З нами на зв'язку був голова Меджлісу кримськотатарського народу. Цю програму для вас провела я, Лариса Волошина, і на закінченні, перед тим, як передати слово своїм колегам, я хочу, мені згадалося в нашій бесіді з Рифатом Ага, мені згадалося, як один російський функціонер просто особисто говорив мені про те, що їх політика – це сильних в гроби, а слабких в раби. Це от те, що вони роблять в окупованому Криму, і, на жаль, завадити цьому може тільки консолідована позиція і воля до спротиву. Ну що ж, я дякую вам. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. І я ще раз нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці і залишати свої коментарі. На все добре.